А от Ігор Коломойський дістав догану від президента. Як сказано в указі, голову Дніпропетровської обладміністрації покарано за порушення правил професійної етики та вчинок, який порочить його як державного службовця. Нагадаю, вночі 19 березня біля офісу «Укртранснафти» Ігор Коломойський нецензурно облаяв журналіста Радіо Свобода Сергія Андрушка. Напередодні медіаспільнота, зокрема представники руху «Стоп цензурі» та медіапрофспілки, вимагали від Ігоря Коломойського попросити у журналіста пробачення. Сам Коломойський в ефірі підконтрольного йому телеканалу визнав, що як чиновник першого ранку не мав права так поводитися. Проте вибачатися перед Сергієм Андрушком він не буде. Готовий перепросити медіаспільноту.